Найгарніша росіянка дає корисні поради. Всем женщинам, чтобы добивались таких наград, такой коронации. Саша Шпак базує. Слава Україні! До побачення! Та співак-шаман у дивний спосіб благає повернути його на YouTube. По-моему, никто не знает, что такое YouTube. Тож саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Опа! Шаман! 492 тисячі підписників. Шаман. Музикант. Концерти Олександр, піар і сотрудничество Антон. Прем'єра «Душа на розпашку». Привет, Россия! Это Шаман. Чому шаман постійно говорить на камеру так, наче напержено? Намагається, знаєте, це коли заходиш після когось в ліфт і відчуваєш, що там напержено, і ти розумієш, що тобі підійматись на 17-й поверх, і ти намагаєшся отак. Наче хочеш, щоб ці молекули лайнового запаху не торкнулись твоїх рецепторів. Намагаєшся скоригувати оці потоки повітря. Как вы знаете, недавно Америка заблокировала мой YouTube-канал просто за то, что я русский. И сегодня вечером я готов им на это ответить. Они хотят стереть, отменить, удалить мои песни. Песни, которые полюбили миллионы людей. Но вы знаете, что нас не запретить. У них не получится это сделать. Є якийсь анекдот старий про невловимого Джо, якого ніхто не може спіймати через те, що він нікому нахуй не потрібен. Я собі уявляю, це вже керівництво Ютуба, вони там сидять з газдепом на прямій лінії і такі, ну що, блокуємо шамана? Точно, він... А чому ми блокуємо? Бо він русський. Как бы они ни старались, потому что мы одна семья. Мы едины. Мы правда и сила. Мы Россия. Запоминайте. Сегодня вечером в 21:00 увидимся у американского посольства. Покажем им. И поверьте, скоро нас всех ждет победа. Для що він розраховує взагалі? Люди з Ютуба мають побачити мітинг перед американським посольством і такі, що все, повертаємо тобі, друже, канал, все, припини, нам вже боляче. Просто що? Вау, шаман, не запретіть! Я не розумію, за що вони взагалі вцепились в цей YouTube? У них же є свій Рутюб, у них є там ВК, щось там, ще щось, якісь свої платформи, і вони насправді, шаман один з тих, хто, прям пропагує всі замінники, всі ці, як це в них називається? Імпортозаміщення. Але, здається, тільки на відео, тому що я більш ніж впевнений, що в нього iPhone, їздить він на якійсь німецькій автівці і носить італійський одяг. Але зібрались зібрались повертати YouTube чомусь. Так, що вони пишуть? Я русский, я йду до конца. Нет, YouTube, не страшно нам. Адрес наш ВК Шаман. Ось чому. Ось. Насправді було б прикольно, якби це його не торкалось, щоб він просто не помітив цього. Знаєш, ти такий через рік. От умовно, я не знаю, як там моя сторінка в ВК. Колись, може, мені стане цікаво передивитися якісь старі фотографії, там ще щось, і я, просто туди зайду і, подивлюсь, чи вона ще є. Але прямо так, щоб я помітив в день, коли з нею щось сталося, так то... Та, і мітинг би зібрав. Ей, ВК, ви чо, блін? Так я не зрозумів, на Росії можна мітинги чи ні? Я Руси, моя кровь от отца. Це такий тупий текст насправді. Це ж тільки у руських кров передається від батьків. Всіх інших від домашніх хатніх тварин. Я не знаю, я мексиканець, моя кров від птахів. Що унікального?
Кто-нибудь знает, что такое YouTube, а? По-моему, никто не знает, что такое YouTube. Ніхто не знає, що таке YouTube. Чувак, це платформа, через яку ви зібрались. Якщо ніхто не знає, що таке YouTube, як вони дізналися, що тобі видалили канал? Родные. Родные. Ой, господи. Мы спели «Я русский» у посольства США. Байден снялся з президентської гонки. Служу Росії. Насправді, вони можуть 1000 разів казати, що їм пофіг на західні країни, на санкції, на все інше, але хочеться все ж таки трошки на ютубчики, десь в Spotify залетіти в якийсь топ, в Apple Music може заглянути, якщо ти виконавець, і таке інше. Бо насправді росіяни користуються західними сервісами і для прослуховування і перегляду контенту. А у нас... Так що, синку, коли невесту приведеш, а? Толя, заспокойся. Колись і приведе. Але, синку, онуків вже хотілось би. А що там в тебе на роботі? Скільки грошей дали? Чи тебе знову розвели? Як лоха? А справді, тебе підвищили? Чи таки будеш у дурнів, а не побігенька? Ну, вже майже підвищили. Та яке? Дивись, в чому він ходить. Уф, обідранець. І взагалі, бачила сусідки син Костя, на якій машині приїхав? Оце я понімаю. Не то, що наш. От этот. Чекай. Не гарячкуй, краще встанови собі Майндлі. Майндлі? А що це таке? Те, що допоможе тобі встановити свої кордони. Mindly – це платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Там тобі за декілька хвилин підберуть класного спеціаліста, і ти нарешті зможеш нормально спілкуватись з родиною та близькими. Перейдіть за посиланням або скануйте QR-код на екрані та пройдіть тест, в кінці якого ви отримаєте перелік психологів за вашим запитом та бюджетом. А призначити сесію зможете просто зараз. До речі, з моїм промокодом ДУРНІВ ви отримуєте 20% знижки на перший сеанс. Тату, Майндлі? А? Майндлі? Та все. Зрозумів. Вже скачую. Кирил Сіріус 5571 читач. Кирил Сіріус, нерухомість. Представляется презентация крутейшего очистителя стекол от компании Shine System. Засіб для миття вікон він рекламує. Сейчас мы на ваших глазах его открываем и проверим на вот этом вот окне загрязнения, насколько этот препарат крутой и классный. Смотрите, да, пшик был, значит это качественное. Або забродило. И правильно сделанная технология. А куда улетела? Улетела сзади. Вот сейчас мы ее поднимаем, смотрим. К сожалению, в магазине «Автохимия» не нашлось по адресу 230-й стрелковой дивизии 15Б, не нашлось распылителя. Вони такі, Кирил Сіріус, є 100 рублів, приїжджай рекламувати, ми тут з Китаю завезли засіб для миття вікон. Пульверизатор є? Ні, нема. Та щось придумаєш. Та може навіть за цю пляшку він це робить. Може і за цю пляшку. За залишок. Все, що залишиться після зйомки реклами, твоє. Як ми спочатку нашої кар'єри ковбасу рекламували, пам'ятаєш? Такого не було. Там окремо була паличка ковбаси. Ничего страшненького, мы сейчас распылим его самостоятельно. Він набрав її в рот і зробив пульверизатор з себе. Чудово. Я думаю, що можна було ще в попу налити і так. Знаєш, коли проблеми з травленням. Видно, как сразу работают компоненты. Начинаем протирать. Чувствуем небольшое жжение на губах. Поверьте, оно того стоило. Ну все, повністю вже
стекломой. Мені цікаво, оце забруднення вони яким чином наносили? Він черпнув, з лужи і розбризкав, бо виглядало щось так само. Качество, как вы видите, просто супер. Несмотря на то, что машина полностью... Чия ця машина? Я рекламировал Shine System в 230-й стрелковой дивизии 15Б. И тут не было распылителя. Но зато посмотрите на это чистое окно. Вы ему дыхнете вот так, он подойдет, понюхает окно и скажет: да, Сириус, ты чокнутый. Ой, ну приколіст. Ну, а ми дивимося сторіс далі. Королева Андрієвська. 17,3 тисячі читачів. Королева ДНР, шановні. Почему? Потому что балет Шоу-Тайм сейчас создает картинку, когда... Угадайте, где мы? Просто на вулиці десь, так? Мы на открытии грандиозного мероприятия ресторана «Таймс». Таймс? Грандіозне мероприятие. Таймс – це який Нью Роман? Це? Открытие сегодня летней террасы. Шоу-балет «Таймс». Не забываем. У дівчат, до речі, трошки мізків зберіглось, бо вони розуміють, що їм ще доведеться танцювати десь в Україні і не хотілося б палитись на фоні цієї безшляпки. Наши потрясающие, изумительные, великолепные, шикарные девочки встречают нас. А те, що дівчата без музики танцюють, ох і паті. Очень большая вместимость террасы. Очень большая вместимость террасы. А так вона хвилюється, що поки вона тут крутиться біля безкоштовних канапок, зараз на трасі всі члени відсмокчуть за неї, Вся комісія коту під хвіст. Террасы. Понятно. Это самая атмосфера. Красивий такий сміх. Терасу відкрили, до речі, дуже сексі. Я особисто обожнюю сидіти на фемці. Оце плитка в Маріуполі називалась фемка чомусь. Зараз трошки інший сенс має це слово. Ну добре. Коротше, сидіти на фемці між імітації рослин цих пластикових і дивитись на хрущовку. Вже хочеться туди поїхати. Самая атмосфера. А в ефірі наша постійна рубрика «Як неправильно реагувати на хейт в інтернеті». Я не помню даже, как тебя зовут. Бляха, знову вона в цій кімнаті для інтерв'ю. Ви знаєте, я подумав, мені це нагадує фільм «Чужий», де чужий залишився сам на космічному кораблі і записує повідомлення на землю. І він не знає, чи люди його почують. І ці повідомлення сповнені болю та відчаю. Коли ти залишаєш чужого на космічному кораблі, то він перших півроку пише повідомлення, як він всіх ненавидить і хоче з'їсти, і який буде пиздець, коли він добереться до землі. А друге півріччя він пише, як всіх любить, і давайте вже прилітайте скоріше. От мені здається, зараз у неї це перше півріччя. Я не помню даже, как тебя зовут, но я отвечу тебе. Мене? Олексій. Так, ответ комментатору в инсту под последним мои рилсом. Я отвечу тебе, я знаю, что ты мышкаешь по всем моим соцсетям. Я тебе отвечу. Дай бог, чтобы у тебя получилось хоть на 10% напопрошайничать так, как напопрошайничала в этой жизни я. Шановні, ну теж майте повагу до царської особи. Так, фантастично круто майнити гроші безпосередньо з пенісів – це мистецтво. Ні, ну ви що, реально думаєте, що хтось їй платить за те, що вона прийшла на відкриття тераси? Ну це $100 може максимум. Ну це Донецьк, розумієте? Там
трошки фінансовий. І в кращі часи в Києві не платили сильно великі гроші за те, що ти прийдеш кудись в ресторан. Ми ніколи не ходили, але в принципі таке існувало, що ти прийдеш там і трошки зробиш реклами, але подивіться на цю терасу, що там відбувається. Ну, я не думаю, що вона живе з того, що от їй платять там за цю рекламу якихось там фейкових парфюмів або тих магазинів, де все по $2, або ну цих от терас. Алло! Алло! Ти чуєш мене? Влада, я вже 2 години сиджу тут в подорожниках і нічого не допомагає. Льош, ну ти що? Я казала, що тобі потрібно в аптеку подорожник. Це найбільша мережа аптек в Україні. Їхні фармацевти проконсультують тебе і допоможуть усе підібрати. Ще й мармеладок там собі візьмеш. Підемо туди тоді, що я сиджу. Шановні, досить прикладати подорожники. Ходіть в аптеку «Подорожник». Це найбільша мережа України. В них вже 2000 аптек. І можна придбати майже все. Від ліків та БАДів до засобів догляду і корисних смаколиків. Аптека, подорожник, аптека. Подорожник знає, що допомагає. На жаль, ця сторінка недоступна. Да. Діма, що це за скуфітерій почався? Ти що, вирішив підбирати людей мого віку, щоб я дивився? Бо я вже не розумію, що там молодь ото. Меня застал очень трип. Він в подорож поїхав десь? Я, конечно, насмотрелся Михалкова. Вот, но меня сейчас тоже трип спрашивает, за кого я? За Россию или против России? Він якоїсь херні. Ну ми проти цього. Тут можна навіть не додавати. Мені здається, на нього подивишся вже немає такого, що ти на нього дивишся і такий, о, і я так хочу. Тут не треба навіть це повідомлення. Дивна ця ремарка про Михалкова. Я не знаю, чому він її додав. И теперь в трипе я понял. Вот сейчас я хочу ссать. Вот сейчас я должен нассать в стаканчик. Діма. И если я выпью стаканчик, Що він збирається зробити? и если я выпью стаканчик, я за Россию. Якщо він вип'є стаканчик сечі, він за Росію. Факт. Логічно. Логічно. Мужик! А если я не выпью, я не за Россию. Це от нормальний патріотичний мужчина. Я не знаю, что делать. Я буду думать. Ну что делать, мужики? Все-таки я за Россию. Так. Молодець. За нашу грибную, мухоморную Россию. Россия, я тебя люблю. Дім, ну це ж золотий ключик, він якийсь п'є. Ні, він видалив цю сторіс. Та просто не хотів, щоб всі знали, що він лимонадиком балується. Мені здається, якщо ти сильно любиш Росію, недостатньо цього. Треба ще трошки обмазатись калом. Ну так, не сильно. Блін, кал взагалі класний матеріал. Він кращий, ніж сеча. Ти можеш калом щось на собі намалювати. Класно, щоб росіяни, які підтримують війну, підтримують Путіна, малювали собі калом зетку. Ти заходиш десь в громадський транспорт в Самарі і відчуваєш, як там смердить. І ти знаєш, що з тобою їдуть справжні патріоти. І ти приєднуєшся до них. Це класно. Ти бачиш їх, ти відчуваєш їх, ти розумієш, що ви на одній хвилі. Всі ці розмови. Ігор, давай по кофейку бахнем, та, Артем? Я вже з утра стаканчик мочи фиганул. А у нас... У
Успенська любов. О, такого ще не було. Успенська любов. Official 1,1 мільйон читачів. Нічого собі. Любовь Успенская. Концерты, коммерческие предложения, пиар, промо-маркетинг. Что у нас сегодня страна наша находится в положении тяжелом. Мы должны победить, мы должны сегодня думать об этом, молиться. По цій мадам, мені здається, видно, що вона полюбляє кокаїн, і видно, що кокаїн дуже шкідливий. Просить Бога, чтобы наша страна, чтобы наши воины, чтобы они приехали домой, вернулись своим семьям, чтобы Россия наша победила. Боже мой, я же сама из Украины, из Киева родилась. В какой же стране я жила? Как эти люди радуются несчастьем, горем. Бачите, у них є оця повістка, а нас за що? Ну, вас там ми бомбим, понятно, ви ж там фашисти. Ви фашисти, всі фашня, там, эти, нацики. Нас за що? Ми нормальні люди. Чому ви нас бомбите? Розумієте, іде війна, і це доросла жінка, їй там 50-60 років. Вона жила довгий час за кордоном. Вона навіть більшу частину свого життя прожила там в Штатах, в Європі, там частину життя. В принципі, вона там має мати якісь мізки. Ну, не можна таке казати. Ну, іде війна. Звісно, що ми радіємо, коли в них там щось. І вони так само радіють, коли в нас щось. Бо йде війна. І, типу, займати одну сторону і казати, типу, ой, які вони там всі кончені, вони радуються, коли у нас зривається. Вони там всі продались за можливість виступати, за можливість там співати, за наближеність до Кремля, до Путіна, таке інше. І навпаки, ті люди, які проти війни, вони втратили більшу частину можливості заробляти. Але можна ж це зробити нормально, типу, нормально, умовно, ну просто собі там нейтрально, або там не казати таку єресь. А тут настільки їй хочеться засунути свій язик в сраку режиму, що вона вже говорить просто речі, які не мають сенсу. І вона ще й так на себе це приміряє. От я що така? І мені здається, що чому я спочатку цього спічу сказав про кокаїн, бо він руйнує особистість. І мені здається, що це просто приклад зруйнованої особистості, коли вже людина, навіть намагаючись продатись, вона не роздупляється і вже не бачить берегів. І зараз скажуть, що для того, щоб довести свою там вірність режиму, треба там землю їсти там з поля. Вона буде їсти цю землю або там, я не знаю, цілувати берези. Це, знаєте, ще один привіт тим, хто слухає там Успенську по п'яні і трошки їй накручує прослуховування, грошики, які їй підкидує. Ну, бачите, людинка полностью. Вот даже случается какое-то горе в стране, в которой, например, я не приветствую эту страну, не буду называть какую, да, но когда погибают дети, и женщины, матери, да мне душа болит, они же люди. Вона на грані вже з психічним захворюванням якимось, мені здається. Вона там співає по інерції там ці свої пісні під фанеру, знаєте, колись там вона написала, в неї дійсно є там пару хітів. І люди там приходять на концерти, десь в ресторані, воно прикольно, можливо, перевернути пару там чарок під ці треки. Але просто людинка. А у нас... Шановні, саме час поставити закусєність догори цьому відео, підписатись на канал та написати коментар в підтримку. Саша Шпак Official. 2,5 мільйони читачів. Я вже не перший раз його бачу в наших програмах, і він мені завжди здавався таким фріком, абсолютно. Але, як кажуть, весна показала, хто де срав, і він виявився ледь не єдиним адекватним русским. Оце дуже дивно. Давайте подивимось, що він на цей раз говорить. Наш слоняра! По поводу русского языка. А что говоришь на русском? Английский не принадлежит Англии, французский Франции, а русский русский. Более того, русский язык создали тоже не вы. Русский язык, мои дорогие, был создан для вас немцами с использованием английских, немецких и украинских слов. Да, именно так. Я не впевнений в тому, що російську мову створили саме німці, але те, що там багато запозичених з німецької мови слів, це факт.
Але цікаво те, що росіяни вважають, що українська мова – це якась спотворена, така спрощена, більш така народна, сільська версія російської мови. І я спеціально пошукав і знайшов ось таку табличку, в якій ми бачимо російські слова, а також слова українською, білоруською, польською, словацькою та чеською мовами. Отже, красний – це російською, червоний, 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 червоний. До речі, шановні глядачі, які проживають особливо в Польщі, Словаччині, Чехії, якщо я щось неправильно зараз прочитав, ідіть в жопу, ладно? Я не маю знати всі мови на світі. Перепрошую. Продовжуємо. Робота. Праця. Праца. Праца, праце, праце. Може, ви подумаєте, все на цьому закінчується? Ні. Давайте знайдемо ще якесь слово. Наприклад, сахар. Сахар, будьте. Отже, українською цукор, цукар, цукер, цукор, цукр. Бумага, папір, папера, папір, папір, папір. Ну, і давайте щось складніше. Унічтоження. Знищення, знищене, знищення, знічення. Знічені. Як бачите, мало схожого з російською мовою і багато схожого з іншими європейськими мовами має українська мова. Я думаю, що ви можете навести таку саму табличку, де українські слова будуть дуже схожі або навіть ідентичні до російських слів. І в першу чергу це пов'язано саме з впливом Російської імперії на створення, на існування української мови. Є багато темних моментів в нашій історії, коли прям переробляли українські словники, викидали звідти українські слова і заміняли їх на російські аналоги. Це робилося задля того, щоб в складі імперії, вже Радянської імперії, наприклад, не було занадто відмінних слів в другій по величині країні. І через те, що могли бути принципово різні слова, змішувати народи всередині імперії було б складніше. Тому змінювали словники, змінювались шкільні програми, і люди фактично вчили українську мову, яка наполовину, ну, може не наполовину, але на суттєву частину складалася вже з російських слів. Цікавий приклад, що торкнулося це навіть таких слів, як овочі та фрукти. Овочі і фрукти – це калька з російської мови. Українська мова мала інші слова. Фрукти називались садовина. Це садові дерева, переважно плодові, або саджанці плодових дерев, або плоди садових дерев, або фрукти. А овочі я знаю, здається, як було. Городина. Так, городина. Городина – це овочі. Отже, городина – городні плоди та зелень, які є продуктами харчування. Капуста, огірки, морква або овочі. Тому вони спочатку замінили наші етнічні старовинні слова на свої, а потім 100 років по тому розповідають, що ви там вимахуєтесь незалежністю, у вас навіть мова подібна до нашої. А це не так. Так, повернемось до Шпака. Потому что именно украинцы могут читать на старославянском, староцерковном, понимают болгар и поляков, румын і молдаван. Ні, ну про румун і молдаван це він трошки перебрав, бо молдавська дуже подібна до румунської, а румунська, в свою чергу, подібна до італійської. Тому українці, при всій повазі, не сильно розуміють румун. Хоча, наскільки я знаю, в Чернівецькій області, до речі, напишіть, чи це правда, якщо ви там живете зараз або колись жили і чи бували, що в Чернівецькій області через те, що вона межує з Румунією, добрий вечір кажуть «бонасера». Це саме так, як кажуть в Італії. А вы, русские, кроме русского, больше ни хрена не понимаете. Да и на нем-то пишете с ошибками. Мне так точно. Мене завжди коли до нас приїжджали в моєму дитинстві гості із Росії, якісь наші дальні дуже родичі, вони приїжджали на море і вони не розуміли, ми дивились телебачення, там щось було українською, і вони такі, ми не розуміємо, що там говорять. Ну, це дуже дивно мені завжди було, і навіть вже в дорослому віці я там дещо включав людям, які все життя прожили в Росії, і вони теж не розуміли. По-дерев'янському, ось я по-дерев'янському включав, і там, типу, люди такі, я не розумію. Поэтому, чтобы вы поняли, ваш древний язык, он принадлежал Руси Киевской, состоял из 49 букв. Это была матрица 7 на 7, вот, с древней символикой и пониманием азм,
буки, глаголь, добро, ведать. Но вы об этом ничего не ведаете, правда? У вас есть новые слова, и по этим новым словам вы пытаетесь как-то ориентироваться и сообщать о том, что язык тоже принадлежит вам, и прямо на него есть монополия. Нет никакой монополии. Нету. Успокойтесь. Все, что у вас есть, это переваренная история, не ваш язык, і слишком много пафосу. Я хочу додати, захоплені надра з газом та нафтою відібрані у населення, яке має володіти всім цим, яке там проживає історично на цих територіях. Якщо подивитись на всі ці міста, де добуваються газ та нафта там на мільярди або не знаю трильйони доларів, ці міста, ну вони геть відстійні, там просто відстійно, там крайні Норильск. Да, а Норильск. І це просто жесть. Москва просто окупувала ці території, викачує все це багатство. Коли там закінчиться цей газ і нафта, ці міста вони просто зникнуть, їх закинуть, забудуть. Та йдіть на... Ну а так, слава Україні. Героям слава. Так, а у нас... Шановні, в попередніх двох випусках ми розігрували надпотужний екофлоу серед тих, хто задонатить принаймні 200 гривень на літню термобілизну для наших захисників та захисниць. Все пройшло чудово, ви задонатили, і ми провели розіграш і з'ясували, хто ж отримує цей дуже важливий в наші часи пристрій. І ось ця людина перемогла! У-ху! Але ми вирішили не зупиняти процес і купили ще один екофлоу. Ось він стоїть запакований. Він має потужність 2 кВт та ємність 1,6 кВт. В принципі, його потужності та ємності вистачить для більшості задач в квартирі. І якщо ви хочете його виграти, задонатьте на літню термобілизну принаймні 200 гривень. Донатите 200 гривень, маєте один шанс. Донатите 2000 гривень, 10 шансів і так далі. Якщо донатите не з Монобанку, не забувайте додавати ваші контактні дані. Посилання на банку під відео. Розіграш через один випуск. Свої.лайф. 7428 читачів. Рубрика «Ноунейм». Краснодар. Свої на югі. Дом, квартира, іпотека. А, то наші, свої? А, це наші. Если вы знаете значение хотя бы 2 слов из этого списка, то вы можете себя считать местным на Кубани. Так, у мене, до речі, бабуся з Кубані. В неї батько був кубанський козак. Що за слова? Судочок. Не чув. Це коли жінки судачили під під'їздом, і потім ти такий, там стався маленький судочок. Балон. Я не знаю, що це балон. Це що, пірнати з ним, ні? Кирпичик. Для маленьких будинків. Синенький. Халабуда. Я не розумію, просто в чому суть цього відео. Мене просто бісять люди, які думають, що інтернет безкінечний. Можна будь-яку хуйню знімати. Ти просто взяла звичайні слова. Судочок. Ну, я ще розумію, люди там в Туреччину переїжджають і такі, а ви знаєте, що там в українській мові є там декілька турецьких слів. Або ще щось. Судочок. Судочек. Что такое судочек? Что такое судочек? Сама, честно говоря, не знаю. Контейнер. Вау, контейнер! У нас в Одеський порт прийшов човен повністю набитий судочками. Баллон. Я когда узнала, что это, офигела. Банка 3 литра. Вау, ого! Кирпичик. Кирпичик. Думаете, из этого строят дома? А вот и нет. Это же хлеб. Не, ну Синенький. Это, наверное, маленький пьяный человечек. Баклажан. Дим, ты прикалываешься? Не, ну ты Знаешь, у вас стена синенькая. баклажановая. Халабуда. Я сама не знаю, что это такое, но иногда говорю. А это, оказывается, шалаш. А халабуда, мені здається, це якесь грецьке взагалі слово. А,
Кто-то хибарами, другие лачугами или шалашами, но на юге страны их неизменно величали странным словом халабуда. На первый взгляд оно кажется выдуманным, уж больно необычно звучит. Однако, оказывается, это слово заимствовано из украинского языка, в котором оно означает убогий дом, палатку или шалаш, покрытый соломой. Та Кубань наша. Давайте поговорим про бурак. Бурак! Що таке бурак? Те, що до пива оце беруть. Будеш бураки з пивом? Поэтому мы узнаем, что это свекла. Діма, мені фізично боляче від цього відео. Просто Ну что, как ваши результаты? Можете считать себя местным на Кубани или все еще понаехи? Мені хочеться нассати на неї. Какие еще местные кубанские слова вы знаете? Напишите в комментариях. Вот всякие слова. Кроватка. Кроватка. Галстук. Нісенітниці. Чепуха. Чепуха. Так, ну а ми дивимося сторіс далі. Кератин Марина, 2153 читача. Кератин, обучение, Белгород. Эксперт по прямым волосам. Завоевала кубок, вошла топ Россия. Обучение мастер с нуля, без потери объема и эффекта грязных волос. Здравствуйте, меня зовут Марина Леонова. Так, прикольный бас-буз. Я лауреат премии ТОП-100 самых красивых женщин России. Що? Це лауреат премії ТОП-100 самих красивих жінок Росії? А в них вже не тільки чоловіки всіх відправляли на війну, вже і жінок? И хочу пожелать всем женщинам, чтобы добивались таких наград, такой коронации. Боже, яка королева. Конкурентка. И ваши крылья будут взлетать. Мені подобається і ця королева, і подобаються всі ці топові бренди, які доєднались до цього хайпу. Тут тобі і Barbie Queen Tan, і Big Light, це онлайн-магазин, VFM, і Best Photo Moscow, і знакоме лицо. До речі, у цій міс реально знайоме якесь лицо. Звідки я знаю? Прикро, що Росію забанили на міс Всесвіт, то ця красуня поїхала і там би всіх ще перемогла. Якщо б таткові грошей вистачило. Блін, у неї на кубку цінник знизу. Всем красоты и удачи. Спасибо. А кубок такий універсальний. Якщо в неї є дитина і вона переможе в якомусь футбольному змаганні, можна передарувати. Але ми маємо відео, як вони святкують перемогу. Міс Росія. Если мы гуляем так, льются песни, льются вина. Мисс Очарование и лауреат конкурса «Самые красивые женщины России». В ефірі ваша улюблена рубрика «Белгород. Спиш?». Вареников Александр, 105 тысяч читачів, усатый коуч. Сегодня мы проснулись без воды, без электричества, без интернета. Чтобы поймать интернет, нужно было хорошенько поискать, где ловит на горке. Закрыты не только маленькие магазины, но и целые торговые центры. Упс! А в цю гру можна грати вдвох. Я поехал купить воду в бутылках, но оказалось, что купить что-то совсем непросто. Утром в детском садике было электричество от генератора, но сейчас позвонили и попросили забрать ребенка обратно, так как без воды не получается приготовить обед.
Продукты для всей семьи могут сменить вывеску на продукты для никого. Український бізнес без світла просто запустив генератори і працює собі далі, і торгівельні центри, і великі, і маленькі, всі працюють. А російський бізнес написав повідомлення на аркуші паперу, зачинився і пішов записувати звернення до Путіна. Я взагалі так розумію, що росіяни – це як маленькі діти, які смокчуть просто цю газову цицьку, або, я не знаю, там Путіна смокчуть. А українці – це такі козаки-муткарі. Шаблю в турків відібрали, жупан в поляків, а коня у монголів. І гасають собі. На жаль, ця сторінка недоступна. Временная подача электричества. Короче, у нас в Дагестане, в Ростове там пошли веерные отключения. А я что-то не понял, у нас что, перестали гидроэлектростанции работать? Я не розумію, він що, хороброї води якоїсь наликався? Що сталося? Забився собі в машину і бунтує. Или перестали атомные электростанции, или ТЭС перестали работать. Я от не розумію, у них в школі, коли проходять діти слова, там слово електростанція. Вчителька виправляє на електростанція. Петров, садись 2. Учись правильно говорити по-русски. Я не розумію, звідки це береться. Или мы больше продаем, чем своим гражданам надо. Ну так надо просто прокуратуре проверить, куда сколько продается. Куди скільки продається? Я знаю, що дуже багато людей зараз пишуть, що і у нас щось там продається. Я хочу, щоб кожен раз, коли ви це писали, ви спочатку перевіряли офіційні якісь джерела. І останній раз, коли я цим займався, за офіційними джерелами, в той тиждень зі всіх сусідніх країн ми імпортували електроенергію, аж ніяк не продавали їм. Але прикольно, що і вони відчувають всі ці незручності без електроенергії. Це ж тільки початок. Ми тільки нащупали, намацали оцей момент і знайшли, як вимикати їм електроенергію. Бо в них ракети далі летять, ніж наші, але вже і наші підтягуються і розуміють, куди бити. Тут називається «женатий дядя», сам эти... Ви що, думали, заграбастали собі ці електростанції? А вже є відео, де він вибачається по дорозі на СВО? Гидроэлектростанции, атомные электростанции. И будете продавать электроэнергию кому-то соседям, а своим гражданам. Вы что-то все поверили? Та це він ще занадто в себе повірив. Перегрівся. Вам вырвать надо кадаке, Вам кто, твари, дал право свой народ кидать? То тарифы поднимут, то еще что-то. Вы что? Може він в комі був десь років 30. Він, типу, знаєш, такий прийшов до тями, такий, хто вам дав право свій народ кидати? Що? Чувак, до цього моменту просто в Швейцарії жили, і тут вимкнули світло на 2 години. Ніхуя собі завівся. Все нормально взагалі з тобою. Советский Союз строил, шайка заграбастала, народ вас навело поднимет. Я не знаю, він в Німеччині десь їде. Я не розумію, що відбувається. Ну, мені подобається ця історія, що вони так нервують, психують. І я думаю, що наші військові зможуть ще додати градусів цьому накалу, а ми будемо за цим спостерігати. Білгород, Дагестан, Ростов. Спите? Софочка 62,4 тисячі підписників. Софа. Гоняю и гоню. Несу добро и... Какая она? Жизнь в Белгороде. Це ж інстасамка. Так. В перерывах от РО к РО мы ездим по своим
делам, делишкам, дела. Мы по делишкам ездим, да? Да. Дела у кого? У прокурора? Мені подобається, що там навіть дівчата вчаться оцим, як правильно в хату входити, знаєш. Вечір добрий, добрий вечір, вечір в хату, ділішки у прокурора. Ну, вони, наче всі постійно все життя готуються, щоб сісти за грати. І там нормально вже вивозить, ну. Ой, блядь. Заебало это все. Білгород, спиш? Леся Апанасенко, 2669 читачів. Фитнес-тренер. Ситуация с Белгородом у нас, конечно, не меняется, да? У меня там вся семья, друзья. Не ездить туда я не могу. Плюс одно мероприятие. Пока сказать не могу. Недавно, после очередного обстрела, где я жила последний раз, повыбивала окна. Квартиры пострадали. И на остановке около дома умер молодой парень от осколков. Там же ж, блин, укриття на кожній зупинці. Як же ж він міг померти? Как хорошо, что я уехала вовремя. Психика бы моя сильно пострадала. Но у меня там вся родня, все знакомые, все друзья. У тебе там вся родня, а ти така, как классно, что я уехала оттуда. Мам, что вы там? Не ездить туда я не могу никак. И еще у нас там кое-что, какое событие будет, потом узнаете. Поэтому мне туда срочно нужно поехать. Опять побудем в этих ракетных опасностях. Дай бог, что будет все нормально. Кстати, прилет был в мой дом, в котором я последнее время снимала квартиру. Ну, не прилет. Ну, не прилет, но и не было. Просто в Шебекино. А на остановке около дома умер молодой парень от осколков. И в доме, где я жила, повыбивала окна, там первый этаж, все такое. Бог уберег. Белгород, спишь? Марія, 24, 9243 читача. Не собираемся, нет. А там аж летіло щось, ти бачив якісь шматки? Я взагалі не розумію, чому вони лякаються. Наші снаряди цілять тільки військові об'єкти. І взагалі допомагають скинути злочинний режим. Скинути бойовиків, які засіли на Білгородщині. І якщо ви вже залишились чекати на наших, то хоча б знімайте, як прилітає, і викладайте в інтернет. А, хоча ви і так знімаєте. Білгород. Спиш? Шановні, 30 жовтня остання пожежа цього року. Варшава. Запрошуємо вас. Ми з Вовою будемо веселі, і ви будете веселі, будемо сміятись, збирати гроші на ЗСУ і запросимо ще якогось цікавого гостя. Кого? Поки не кажемо. Посилання на квитки під відео. До зустрічі. Тата, 8 тисяч. 9744 читача. Хотят реально только богатый Раша Ричмен. Все, Москву. Мигалки. Скидывай, пожалуйста, мне свои резюме. Давай, Майбах, владение, участки, Рублевка, Горки, как минимум, да? Барвиха 1, Барвиха 2. Майбахи во владении последнего, да? Последней модели, бежевый салон желательно, да? Я чомусь думаю, що багаті люди, вони навпаки якісь недорозвинуті. Просто тезисно накидує, знаєш, що буде відкликатись. С комфортабельными креслами, как в самолете. Водитель, security, куча охраны. Все, это мне подходит. Мені здається, її варіант стояти на Пхукеті посеред вулиці в шалену спеку і мріяти просто, щоб хтось з морозивом пригостив. Ну, подивись, люди навіть не ходять по вулиці. Ну, а ми дивимось сторіс. Далі.
Альона Дейлі Джормані, 6767 читачів. Рекрутер в Германии. Помогаю с резюме и поиском работы. Меня задержали на границе Молдовы, забрали паспорт и увели на допрос. 1,5 часа я сидела одна в закрытом помещении, мимо вальяжно ходили молдавские пограничники и высокомерно на меня поглядывали, подглядывали. Но если они ждали слез и умоляющих просьб пустить меня, то они на того напали. Допрос был максимально мерзкий. В маленькой комнате слизкий офицер издевательски спрашивал. Ой, я собі дозволю невеличку ремарку, невеличку редактуру. Краще було б в маленькой комнате слизкий офицер издевательски вопрошал. Ну и что у нас за бизнес-поездка? Строительство, говорите? Да вы что? А как вы связаны вообще с Германией с паспортом РФ? Когда немецкий босс отправляет тебя в командировку, а тебе не пускают на границе из-за российского паспорта. Меня не пускают. Цікаво, що ж не там за німецький бос та німецька фірма. Я думаю, що їм класно було б отримати 1 зірочку в Google. А цю курву звільнити та відправити назад на Самару. Шановні, хто вміє, хто шарить, як знайти це все, пошукайте та закиньте в коментар, ми його закріпимо. Ну, а ми дивимось сторіс далі. Ерік Давідич, 5,8 мільйонів читачів. Відстежується одна людина. Цікаво, хто це. Ну чё, немцы? Че немцы, блин? Ну вчера. В чому сила? Вам шах и мат. А німці в курсі, що вони з тобою грали в шахи? Шах і мат. Ну, все люди сидять, ну, на роботі, знаєш, такі, ну, вас із даст. Паштет заломал все блоки, и теперь у меня будет работать не просто вообще весь функционал, а даже будет работать приложение, как будто компания BMW и не уходила вообще никуда. Почекайте, він же спочатку піарив Москвич. Москвич 3, така шалена тачка, купуйте, потім буде дорожче. Хоча, до речі, це збулось, здається. Потім ще якісь китайські тачки у нас щось було. А все одно їздить на BMW. Ох і піз... Ну що, фактично це злам програмного забезпечення і це приблизно як крадіжка. Ну фактично це є крадіжка. Для тих, хто далеко від цієї теми, програмне забезпечення є продуктом праці багатьох людей і компаній, і права на використання цих програм вони комусь належать і вони розповсюджуються через ліцензію. Коли ти ламаєш ліцензію, ти порушуєш їх права і крадеш їх інтелектуальну власність. Зараз через цей злам і Давідич, і той, хто ламав, вони завдали шкоди фінансової компанії BMW. Я думаю, було б прикольно, якби це відео побачили десь в Німеччині, в BMW. І коли наступного разу Еріку Давідичу захочеться потрапити до цивілізації, кудись в Штати або в Євросоюз, щоб на кордоні його розвернули, по-перше, а по-друге, виписали штраф. А насправді за таке заарештувати можуть, бо вони можуть умовно там виписати штраф, і він його не сплатить, і там якась пеня, таке інше. Знову ж таки, якщо когось знаєте з BMW, покажіть їм це відео. А у нас... Янес ЦВО. 13,2 тысячи подписчиков. Прикольно одеваешь, широко улыбаясь и показываешь, что с атопическим дерматитом можно жить. Минск. Я очень хочу открыть, но мне страшно, что я одна. Ой, я сейчас расплачусь. Это нормально, что паспорт закрытый? Ваня открытый пришел. Нету визы. Что? Написано, что типа у меня нету причины для поездки. Так. Куди вона збиралась? Капец. The information submitted regarding the justification for the purpose and condition of the intended stay was not reliable.
Вона перевернула аркуш, може там з іншої сторони, там ми пожартували, їдь, блядь. Ось, переклей собі візу. Трындец! Как так? Ну хорошо, что хоть никакой печати, что отказано, не поставили. Ну, это очень хорошо. Это супер вообще. Я не знаю, как это работает. Це працює саме так. Ви розв'язуєте найбільшу з часів Другої світової війну. Ну, ясно, що це не ти конкретно її розв'язуєш, але ти і твої друзі, і всі ваші громадяни не виходять на площі і не вимагають зупинити цю війну. Через територію вашої країни, на територію незалежної країни вторгаються війська ще третьої країни, танки, озброєні люди, злітають літаки з ваших аеродромів і бомблять наші міста, школи, лікарні та хай військових. Ну, і після цього ви хочете, типу, о, блін, це нас не стосується, будемо подорожувати і кайфувати, блін, по світу. Ні, сиди, плач на своїй підлозі замурзаній. А у нас... Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 3 футболки з Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно написати віршик по подіям сьогоднішнього випуску. Прямо в коментарях. Ми минулого разу вже проводили такий розіграш. Отже, маємо 3 переможців. Юзер SV4RG8XE4F. YouTube дзеленькнув. Пише, знов зняв Дурнів крутелезне шоу. Це значить, треба час обрати і з Льошем поспостерігати за шквар буханки водіїв, мобілізованих жмурів, як Білгород штани марає, Ельвіра сльози проливає, Васильєва сімейні драми, все, щоб розважити нас із вами. Дмитро ретельно обирає, Дурнів на клітки розбирає. І смішно і гидко, цирк уродів. Дивитись чисто насолода, година миттю промайнула, аж як круто надихнуло, шкода, що кінчилась опять. Тиждень тепер нового ждать, та ми діждемось, точно знаю, бо Льошик знає, що чекаємо. І зніме нове, неодмінно. Во славу неньки України. На цьому вірш добіг кінця. Респект вам, панство, від бійця. З Донбасу респектує рада, уся 5-9 вся бригада. З повагою Сергій Кононенко, 59-та бригада. Шановний Сергій. Здається, я навіть знаю цього Сергія. 59-ту бригаду теж знаю. Ми з Вовою Дантесом якось вони гостювали там Покровську. Шановні, вам дякуємо за такі таланти. Чекаємо на нові вірші. Футболочка вже їде до вас. Наступний. Юзер Дарунка. Тяжка робота у команди ДДС. Дивитися таку гидоту – один стрес. Ельвірка, видра хвора. Зроби вже зуби, як в родного. То може й більше б заробила. Що Білгород не спить, то сила. Спасибі, Льоша, за відбірну дичину, а за наш спокій донатьмо в ЗСУ. У-ху! Дарунка, відправляємо. Останній. Юзер RP1JD9YO2M. Олексій Дурнів – король інтернету. Він вибухова суміш краси та інтелекту. Сторіс дивиться, жартує, сміється. Не дивлячись на всі перепони, ніколи не здається. Ні, ну це по факту. Це мій улюблений. Дуже дякуємо. Вітаємо вас, шановні. Пишіть ваші нові вірші. Залюбки почитаємо їх в наступному випуску. Дар'я Андрія. 772 читача. Мне от этого не прикольно. Я исполнила свою мечту жить за границей, но я не ожидала, что будет так плохо. Мне от этого не прикольно. Из-за того, что здесь, блядь, все так хуёво. Де цікаво? Де вона? В Лондоні? Там дуже. Ні, вона може переїхала, я не знаю, з Саранська. Там, ну, звісно, вона очікувала, що там буде так само як Саранське. Але ну, в Лондоні вони потихенечку. Степ-бай-степ, як там кажуть. Звідки ти, блядь, в Лондоні і хуйо? Я мечтала переехать. Я всю жизнь, с самого детства я мечтала уехать из России, и я мечтала переехать всю свою жизнь. Не знаю, щось не подобається чомусь в Росії. Тю, блін. И вот я сейчас это получила.
Все я получила ВНЖ, я живу в Лондоне, и казалось бы, да, я говорю на английском языке, у меня друзья иностранцы, все как я и хотела. Сука, хождение, блядь, здесь в этой в этой дыре, блядь, и ничего, блядь, не работает, сука. Лондон така херня, там дыра. В школі вчили London is the whole of Great Britain. Хуй строишься куда, блядь, на работу. В Росії-то, я думаю, був цінний спеціаліст. А в Лондоні щось. Жопу нужно порвать, чтобы, блядь, устроиться на работу, если у тебя нет знакомых, я не знаю. Ага, да-да-да. Я думаю, в Лондоні все по знайомству. Приходиш десь в юридичну компанію влаштовуватись, вони кажуть, maybe you know someone. Do you know someone of these people? Знакомых, я не знаю, божьей помощи. Все дорого. Ти все життя мріяла поїхати жити в Лондон, і ти не могла за все своє життя виділити 10 хвилин, щоб прогулити, які ціни в Лондоні. Так, це одне з найкращих, найбільших міст світу, найдорожчих, відповідно. Деякі люди вважають, що Лондон – це столиця світу, бо колись Британська імперія контролювала досить велику частину світу, і це було не так давно, і вони створили, можна так сказати, Сполучені Штати Америки, ну тому, і це, типу, Лондон вже тоді був. Поки там Росія нещасних наших селян мордувала і оленеводів якихось на півночі, Лондон, ну він теж там багато кого мордував, але контролював Індію, я не знаю, повністю всю Індію і створював Сполучені Штати Америки. Тому так, там дорого. Все, абсолютно все дорого. Снимать жилье. На що ми дивимось? Просто ще одна тупа Дім. Ну, у мене не безкінечне життя. Я не можу витрачати його все на цю. У меня есть здесь друзья, у меня тут есть, появились какие-то знакомые, типа, я здесь не одна. Які друзі? От у мене купа знайомих живе, переїхала з України за кордон, вони кажуть, типу, місцеві не сильно йдуть на контакт. Ну, типу, не можна собі, ну, може у когось таке вийшло, але переважно ні. Якщо ти, 3 рази по Тіндеру поїбав, це не твої друзі. Це просто так, one night stand. Люди меня окружают, но, сука, не хочу никуда выходить, блядь. Я не хочу выходить на улицу. Ну, звісно, вона не хоче. Там 9 фунтів, пиво коштує. Я не сижу дома, потому что мне просто так комфортно. Я просто не вижу вот этого всего того, что происходит. Я теж не хотів би виходити, якби у мене в квартирі була от така LED-стрічка. Да, можно сейчас сказать, типа, тогда, да, типа, возвращайся в Россию, чемодан, вокзал. Так, це логічно. Что вы там еще напридумаете, идите тоже нахуй с такими комментариями, Просто накидайте бабок, Ну, чесно, якась ідіотка. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орг хвилинка». Довго ще Вова тут буде крутитись? Ні, чесно, поприбирайте. Алиса, воспроизведи. Ёп. Блядь! И нам цветы без повода и без причины. И многого не надо, даёк-макалёк, чтобы быть счастливой. За твою дарите женщинам цветы без повода и без причины. Я навіть не знаю, що сказати, Дім. Даруйте, реально, по факту він це сказав. Вже не хочеться до Криму щось їхати. На юге жара, на севере льды, а мы из России, нам все до пизды. Вона затрималась трохи в школі, чи що? Всем привет, с вами Виолетта Скайуокер. Так, слушаем тебя.
Я решила уволиться с работы кондукторов, потому что у меня начались проблемы со здоровьем и из-за недосыпа. Но ви можете мене осуждати. Підтримую повністю. Реально, якщо проблеми почались, звільняйся. Не треба, не тягни це. Зберегу своє здоров'я, чим буду робити далі своє здоров'я. По факту, ні, розумно. Ведь я молода, красива жінка. Facts. Не розумію, чому тут це відео, нормально, все по фактах. Блядь, мені здається, оце процес народження росіян. Просто вони з якоїсь хати, блядь, викакиваються просто з пляшкою видохшогося пива і одразу на картани присідають. Вау. Чё ты на моторке хотел прокатиться? Бля, ушла моторка, бля! Дім, ну, будь ласка, я вже не можу. Припини. Так а у нас закінчились сторіс. Нема. Тож, за традицією, слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ та до зустрічі! Па-па!